Із солдата в лейтенанта. Нацгвардієць Євген з позивним «Замок» нещодавно повернувся з бойової місії з-під Кремінної. 4 місяці з побратимами давав ворогу відсіч. Зараз у відпустці набирається сил, аби повернутися на позиції та вибороти перемогу України. Зі знімальною групою «Відкритого» поділився подробицями життя під кулями та планами на майбутнє. Нацгвардієць Євген на початку повномасштабного вторгнення одним з перших пішов на захист країни. Каже, навіть не роздумував. З важким серцем чоловіка та батька відпускали дружина і двоє дітей. Однак ті знали, рішення голови сім'ї було непохитним. Бойовий досвід у Євгена з 2014 року. Ще тоді він вперше взяв зброю у руки і пішов на війну. Відповідальний, справедливий та мужній. Завдяки своїм якостям він одразу став заступником командира взводу. Звідти, каже, і позивний «Замок». Це з 14-го року ми тільки прийшли, тільки почалася агресія. Ми прийшли в територіальну оборону, і я зразу чогось не знаю, мене поставили замкомандиром. А хто там служив в армії, вони зразу, ну раз замкомандира, будеш замком. Ну, замок та й замок. А за 1,5 року повномасштабної війни чоловік зі звичайного військового доріс до командира мінометного взводу 31-ї бригади Нацгвардії України імені генерал-майора Олександра Радієвського. Нещодавно чоловік повернувся з Кремінної, де разом з побратимами 4 місяці давав відсіч ворогу в Серебрянському лісі. Росіяни хатили по позиціях зранку до пізньої ночі. Постріли, згадує Євген, майже не стихали. Найризиковіше це було на крайньому виході, в тому ж лісництві Серебрянському, коли почалися окопні війни, ну тобто на, з однієї сторони були росіяни, з іншої сторони були наші. Відстань між ними була, якщо я не помиляюсь, 46 метрів. Ну тобто для пострілу міномета це, ну майже ніхто не стріляв би, але ну, приходилось, хлопці наводились, ми вираховували все ретельно і допомагали хлопцям. Це дуже було, ну, дуже важко. Чоловік згадує, за весь цей час в його підрозділі тільки було декілька трьохсотих з контузією та осколковим пораненням. Пишається своїми хлопцями за їхню витривалість, безсонні ночі та злагоджену роботу під обстрілами. А всі, хто з ним пліч-опліч, пишаються Євгеном та відгукуються про нього як про доброго, відповідального, позитивного, веселого та чуйного командира. Євгена подали на орден, на заслужений орден, я так вважаю, тому що, крім того, що він веде там розрахунки, вміє коригувати там свій напрямок. Він ще відповідає за особовий склад. Були дуже багато випадків, коли, як кажуть, від його дій були врятовані життя. Наразі відпустка Євгена добігає кінця. Після неї чоловік знову вдягне бронежилет та візьме до рук зброю і буде з побратимами захищати нашу країну, допоки синьо-жовтий не замайорить над кожним містом рідної країни. Зазначає, ворог щодня зазнає поразок, тому вірить, перемога вже не за горами. А на неї чоловік вже має свої плани. Перемогу будемо святкувати довго, весело, з родиною, з побратимами. Ну, мабуть, навірно, з тими всіх, хто допомагав. Дуже багато людей приймало в цьому участь. Я думаю, майже, ну, не майже всі люди будуть за святковим столом. Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».